Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 лютого. Сьогодні у випуску. У Сумах розроблятимуть проєкт утеплення дитячої лікарні Святої Зінаїди. Рахункова палата перевірила, як ремонтують «Авангард». В міськраді з висновками не погоджуються. Сумщина отримала найвищу оцінку від Українського центру культурних досліджень. У Сумах розроблятимуть проєкт із тепломодернізації дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди. Реалізувати ідею планують за кредитні кошти корпорації «Нефко» та грантові кошти Євросоюзу. У Сумах діє план сталого енергетичного розвитку міста до 2025 року. За ним передбачається енергомодернізація закладів бюджетної сфери міста із залученням кредитних коштів корпорації «Нефко» та грантових Європейського Союзу. Завдяки такій співпраці вже залучено 9,5 мільйонів гривень на тепломодернізацію дитячих садків номер 2, номер 22 та школи номер 29. Цього року продовжити роботу вирішили у медичних закладах Сум. Було проведено енергоаудити в наших лікувально-профілактичних закладах, саме в 7 медичних закладах міста. І за їхніми результатами було відібрано пілотний проєкт для реалізації за рахунок грантових коштів GSF в сумі 300 тисяч євро. Було прийнято рішення реалізувати також проєкт «Енергоефективна термомодернізація будівель комунального некомерційного підприємства «Дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди Сумської міської ради». Згідно плану, у новому корпусі на вулиці Троїцькій мають провести утеплення будівлі, перекриття даху, підвалу, здійснити заміну вікон, відремонтувати ганки та систему пожежної безпеки. У приміщенні лікарні та у дитячій поліклініці на вулиці Івана Сірка пропонують встановити автоматизований вузол регулювання тепла. Наш грант на 300 тисяч євро, 120 ми вже отримали наприкінці минулого року. І плануємо вже в цьому році починати втілювати цей проєкт в життя. І те, що ми також з вами вже маємо прийняти рішення щодо комплексності вирішення даного питання, що все ж таки, якщо ми плануємо, все ж таки нашу клінічну лікарню, у нас два корпуси, це на Івана Сірка і на Троїцькій, якщо ми плануємо почати і зробити, може це буде навіть як приклад не тільки для області, для всієї країни, коли ми двома проєктами, і грантовим, і в тому числі кредитним за рахунок «Нефко», ми зробимо комплексний підхід. Якщо береться будівля, то ми намагаємося не розпилювати кошти там на декілька будівель, там вікна, там дах, там це зробити щось ближче до комплексного підходу. Тобто, якщо треба дах, робимо дах, якщо треба вікна, стіни, якщо треба блискавкозахист, він не є енергоощадним заходом, але його потрібно робити. Значить, робимо і це, фінансуємо і це. Розпочнуть роботу із проведення енергоаудиту. Далі розроблять бізнес-план із кількома пропозиціями проєктів для узгодження з представниками міської влади. Остаточний варіант буде погоджувати інвестиційний комітет Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко». У розробці проєкту Сумам допомагатимуть фахівці міжнародної австрійської компанії. Вони будуть надавати супровід та консультації від початку формування ідеї до втілення проєкту у життя. Ми знайомі зі всією проблематикою, зі всіма етапами таких проєктів і однозначно будемо здійснювати підтримку. Окрім енергетики, ми працюємо і в секторі будівництва, і водопостачанні, і екології, тому комплексний підхід – це, скажімо, наш такий типовий підхід. Процедура планування та погодження проєкту, як і розробка тендерної документації – довготривалий процес. Тож розпочати роботи на об'єктах зможуть не раніше весни 2020 року. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Проєктно-кошторисна документація російською мовою. Обладнання відповідає стандартам законодавства Російської Федерації, а державні кошти витрачаються не за призначенням. Рахункова палата висунула претензії до управління капітального будівництва Сумської міськради, яке реконструює стадіон «Авангард». Пояснення посадовців далі. Реконструкція стадіону «Авангард» розпочалась у квітні 2017-го. Державний фонд регіонального розвитку виділив на це 4 мільйони гривень. У жовтні минулого року представники Рахункової палати України приїхали перевірити, як витрачаються бюджетні кошти, і склали акт про порушення. Суть заключається в тому, що при проведенні перевірки Рахункової палати в управлінні капітального будівництва були обнаружені
не підтверджені роботи на загальну суму 1 496 гривень 88 копійок. Із цим порушенням управління капітального будівництва погодилось. Адже лотки водопровідні, придбані за ці кошти, невідомі викрали зі стадіону. Пізніше з'явився наступний акт про нецільове використання 387 тисяч гривень. Останній транш в розмірі 400 тисяч гривень ми отримали десь, по-моєму, 15 декабря, якщо мені не зміняє пам'ять. Вот. Деньги эти, если они не использованы, то они возвращаются, естественно, в бюджет назад. Естественно, деньги отпускать никто не хотел. Мы сделали, скажем так, небольшую операцию. То есть мы деньги местного бюджета в размере 400 тысяч гривень вернули в местный бюджет. То есть сделали так называемую минусовую форму. Да? А эти же объемы закрыли деньгами, точнее, держбюджета. Крім того, у Рахунковій палаті встановили, проектно-кошторисна документація реконструкції складена російською мовою. Начальник управління демонструє документи. Проектна документація виконана виключно на українському мові, ви можете з нею ознайомитися. Ще одна претензія Рахункової палати. Зміст проекту, згідно якого обладнання, зокрема освітлення стадіону, відповідає вимогам російського законодавства. Це говорить Віталій Шилов, помилка проектанта, який розробляв документацію для будівництва Барси. Применяли в 2012 году освещение на Барсе, а я же говорю, что он этим тоже занимался. Вот. Они применили на тот период, я так понимаю, что вот именно сами фонари, те, которые были сделаны в Российской Федерации. И просто-напросто тут просто получилась техническая ошибка с его стороны. Это был просто контакт, человеческий фактор. Із висновками Рахункової палати у міській раді не погоджуються. Особливо щодо цифр, які, за словами Віталія Шилова, не підтверджені жодними документами. Оспорить акт КРУ і оспорить акт Рахункової палати в суді, його, в принципі, невозможно. Тобто ми можемо писати все, що угодно, і слава Богу, що написали, що ми нецільове використання зробили 4,5 мільйонів, хоча у нас їх всього було 4. Слава Богу, що не 24. Потому что, в принципе, я же говорю, оспорить это невозможно. То есть люди могут писать все, что угодно. Відкидаються також звинувачення у зменшенні глядацьких місць і небезпечності об'єкту реконструкції, мовляв, і штучне поле, і доріжки з захисним покриттям на тому ж місці. Кількісних змін немає, лише якісні. Письмові заперечення до Рахункової палати направили ще в жовтні. Якщо заперечення не приймаються, то, звісно, треба писати, чому. А потім, когда мы получаем этот ответ, вот после этого мы уже, в принципе, можем обращаться в суд. А так как это никому не нужно, поэтому, собственно, мы сейчас имеем то, что мы имеем. Нагадаємо, на реконструкцію стадіону «Авангард» вже витратили близько 11 мільйонів гривень – 7 з міського бюджету і 4 з державного. В кошторисі міста на 2019 рік передбачено 8 мільйонів гривень. Ще 4 очікують від ДФРР. Тендери на облаштування поля і доріжок оголошені. Коли буде завершено всі роботи та чи вистачить коштів, поки не знають. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумщина у лідерах. І не лише в спорті, а й в культурній галузі. Охорона і збереження кращих взірців культурної спадщини регіону. За це Сумщина отримала найвищу оцінку від Українського центру культурних досліджень. Чим жила галузь торік і які плани має сьогодні – дивіться в нашому сюжеті. Колеги управління культури розпочинають із привітань. Грамотами, оплесками і квітами відзначають переможців конкурсу огляду клубних закладів у сільській місцевості. Перше місце отримує Верхня Сироватка. До трійки лідерів потрапили Великописарівський, Глухівський, Кролевецький і Сумський райони. Далі до справ. Підсумки творчої та фінансово-господарської діяльності за 2018 рік – головне питання колегії. За 2018 рік відбулось поліпшення стану матеріально-технічної бази. За рахунок коштів усіх рівнів проведено ремонти у 429 закладах на загальну суму 56 мільйонів гривень. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку проведено будівельно-ремонтні заходи у Дружбівській, Миропільській, Бороблянській, Шалигінській громадах. Значні ремонтні роботи із створенням інклюзивного доступу до закладу виконані у Академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна. Ремонти, наради, дослідження, фестивалі, клубна і бібліотечна діяльність – у звіті все, чим живе галузь культури області. Своїми здобутками діляться і райони Сумщини.
За останній рік у нас, знаєте, така головна подія пройшла, яку ми ждали 5,5 років. Це нам повернули гідне звання відділу культури і туризму. До того ми були 5,5 років в сектор культури, один єдиний в області. Ми всі переймаються закладами культури, робляться ремонти, закуповується і нова апаратура музична, і костюми сценічні. Ну, все в нас налагоджується і все добре. Важлива складова культурного простору – музеї, заповідники. Півтора роки тому у селі Нова Слобода Путильського району було відкрито музей архаїчної і автентичної горюнської культури. На лівобережжі України – це єдиний поки що музей етнографічного профілю. Тому ми в цьому плані піонери. Далі – Спадщанський ліс у нас – другий такий цікавий об'єкт нашого заповідника. Ну і зараз ми там створюємо музей, який називається «Парк радянського періоду». У зв'язку з законами про декомунізацію в нас багато пам'ятників монументального мистецтва радянської доби були демонтовані. Але все ж таки це частинка нашої історії. Подібні музеї вже є у Литві, Угорщині та Болгарії. На черзі – Сумщина. Ще один музей – віртуальний. Розповість про кролевецьке переборне ткацтво. Так унікальне мистецтво стане ближчим і доступнішим. Область займає лідируючі позиції в державі у питаннях впровадження креативних форм і методів роботи в закладах культури, а також імплементації Конвенції ЮНЕСКО щодо охорони та збереження нематеріальної культурної спадщини. Про це під час підписання меморандуму про співпрацю з Сумським обласним управлінням культури наголосила Ірина Френкель, директор Українського центру культурних досліджень. Я хочу подякувати сьогодні усю свою команду, усіх наших працівників галузі, усіх аматорів народного мистецтва, завдяки яким ми маємо такий чудовий результат. І безумовно хочеться сказати слова подяку на адресу керівництва нашої області. Ми відчуваємо, що ми потрібні, ми відчуваємо, що нас підтримують. І я думаю, що культура ще скаже своє найголовніше слово. Рік був багатий на нагороди. За вагомий внесок у розвиток культури народному артисту України Володимиру Хорунжому призначено державну стипендію. 20 працівникам культури – стипендію голови Сумської ОДА. Орденом за заслуги перед областю 3-го ступеня нагороджена соліста Сумської філармонії Леоніда Матвієнка. Анна Світлична, Євген Сердюк, Костянтин Гусів, АТВ. Яскраві костюми та креативні виступи. У Верхній Саровиці відбувся другий етап хліборобської пісні. Районний фестиваль аматорського мистецтва проходить вже 43-й рік поспіль. Чим творчі колективи вразили журі цього разу – дивіться далі. Тимур Федоренко трохи хвилюється перед виступом на хліборобській пісні, адже бере участь одразу у 5 номерах. Я зазвичай сам танцюю, і буває, у мене ще є подружка, з якою я теж буває співаю. І у нас ще є колектив наш танцювальний, «Іскринка». Це народні танці. Хліборобська пісня – це районний фестиваль аматорського мистецтва. Нині триває другий етап, під час якого журі переглядає конкурсні номери закладів культури. На протязі всього лютого місяця проводився цей фестиваль. І хочеться сказати, що він пройшов в закладах культури як сільських селищних рад, так і об'єднаних територіальних громад. Для нас це важливо, тому що це демонструє, що ми всі разом, що ми працюємо в одному мистецькому такому колі. Черговий відбір проходить у Верхньосировацькому будинку культури. Тут виступають колективи з Верхньої та Нижньої Сироватки, Токарів, Бездрика та Могриці. Сьогодні наша громада буде свідком того, що на нашій сцені, в нашому будинку культури будуть представлені найкращі номери художньої самодіяльності. Сьогодні для нас свято ще тому, що хліборобська пісня – це фестиваль, який завжди всіх об'єднував. Тому нехай сьогодні переможе мистецтво, найталановитіші наші учасники. І, звичайно, нехай це свято стане для нас єднанням миру і добра. Відкриває захід концертна програма аматорських колективів з Верхньої Сироватки. Готов
Підготовка до виступу тривала кілька місяців, розповідають учасники. Багато підготували, і дітки, і ми співаємо хором, підготовили багато. Глядацька зала заповнена вщент. Місця у перших рядах займають рідні учасників фестивалю. І зізнаються, аби все відбулося за планом, у недільний ранок не спала вся родина. У 6 годин. І приїхали сюди у 7 годин, бо репетиція була. Не пропускає виступів аматорських колективів голова району Геннадій Дорошенко. Говорить, на концертах хліборобської пісні черпає натхнення. Мені здається, наші люди, як оте джерело з водою, такі мають таланти, такі можливості, з кожним разом краще, краще і краще. Все завдяки таланту та щоденній праці аматорських колективів. Їх у районі цінують, а галузь культури системно розвивають. Скільки за ці 3 роки відремонтовано клубів? Не просто відремонтовано. Вони такі, як музеї якісь красиві, як дійсно як палаци. Скільки куплено одягу, скільки куплено музичного інструменту. І коли раніше було порознарядки, то зараз, перш за все, в яке б я село не приїхав, ми починаємо з питань, з проблем культури. Підтримку в організації фестивалю надають аграрії області. Аграрії, які працюють в сільській місцевості, на тернах нашого району, вони завжди не залишаються осторонь як проблемних питань громад, місцевого населення, кожної людини Сумщини, Сумського району, так і вони не залишаються осторонь в період таких прекрасних чудових свят, яким є хліборобська пісня. Виступи учасників фестивалю яскраві і багатогранні. Свої таланти демонструють вокальні, хореографічні і театральні колективи. Глядачів та журі дивують незвичними костюмами та новаторським підходом. Глядачі у захваті. Танці дуже сподобалися, хорошо діти виступали. Вистава була дуже хороша, наш сусід виступав і дуже хорошо виступає, молодець. У 43-му фестивалі «Хліборобська пісня» вперше беруть участь колективи з інших районів. Поза конкурсом виступає ансамбль Кириківської громади. Це кличальна неділя у нас. Тож ми її поставили тільки по звичаях народних, по нашого села. Ну, збирали пісні, які там, де приговорки, де все це ми збирали, а потім ставили це. Ой, горе, горе, не біда, поки не зазнав біди, в саду вишинка цвіте. Після огляду журі підіб'є підсумки конкурсу і визначить переможців. Заклад культури, який отримує гран-прі, виграє 60 тисяч гривень. За перше, друге і третє місця передбачені грошові призи – 50, 40 і 30 тисяч гривень відповідно. По 10 тисяч отримують кращі заклади культури. Гала-концерт фестивалю «Хліборобська пісня» відбудеться 13 квітня у театрі імені Щепкіна. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Швидкість, енергія, драйв. У селі Токарі під Сумами змагалися мотокросери. Півсотні учасників з'їхалися із Сум, Білопілля, Ромен та Охтирки. На запрошення мотоклубу «Підбайк Токарі», Федерації мотоциклетного спорту Сумщини та обласної організації Аграрної партії України. Льодовий драйв спіймали не лише учасники, а й глядачі. Від самого ранку на Токарівському ставку гамірно від мототехніки. Гонщики готують свої підбайки, мотоцикли та квадроцикли до заїздів. Більше півсотні учасників із Сум, Білопілля, Ромен та Охтирки з'їхалися, аби випробувати свої сили в гонці на льоду. Спортсмени і тренери говорять, в швидкостях на такій поверхні свої нюанси. Швидше треба було тобі додати на повороті, особливо на цьому прямі. Там, де ти входив, там можна було входити швидше, а перед поворотом чуть-чуть збрасувати. Тобі взагалі треба було скорості більше додати. У тебе, що стосується, ти взагалі красавчик.
Серед учасників як титуловані спортсмени, так і юні екстремали. Найменшому Єгору нещодавно виповнилося 6. Проте за кермом він вже 2 роки. Папа мене привіз на льододрайв і мені дуже подобається. Я їжу по льду. Ну, мені дуже подобається, ну, учасників там обганяти на льду, скорість додати. Аби досягти висот у спорті, треба якомога раніше починати. Та при цьому важливо не відбити охоту у маленьких гонщиків. Саме головне – не форсувати события, не спішити, щоб він вже давав результат. Це ще діти вони. Перші мотокроси ми взагалі з Горшком їздили. Сергій Єфець в спорті з 13 років. Сьогодні, говорить, працює на серйозній роботі. Та й вік далеко не юнацький, але спортивного азарту не втратив. Адреналін, да, просто не вистачає тут. Скорость, повороти, занос. Просто люблю це діло. 4-й рік поспіль мотоклуб «Підбайк Токарі» проводить льодовий драйв. Це чи не єдині в Україні змагання мотокросерів на крижаній поверхні. Відтоді, як заручилися підтримкою місцевого підприємця «Аграрія» Сергія Карпенка, отримали відремонтовану господарську будівлю, а згодом за допомогою «Аграрія» збудували в Токарях і мототрасу за всіма стандартами швидкісного спорту. Це вже 4-й гонки будуть. Вместе ми з Карпенко Сергієм Михайловичем це діло організовуємо. Якщо б не він, ми б не організували. Ми просто катались би там десь в ліску, да і все. Фінансова, трактора, підтримка, безплатні каші. Все, чим я не обращусь, все допомагає. Саме завдяки підтримці мотоспорт розвивається, а спортсмени досягають найвищих результатів. І найкрутий квадроцикл діти, їхня стоїть, вони зайняли 1-е місце на чемпіонаті України сьогодні по кантри-кросу, кантри-квадрокросу. Тому і в єдиному місті Суми є ось ці квадроцикли діти. Тому я думаю, що ось це мероприятие, воно якби підтримує мотоспорт. У чемпіонів свої секрети успіху. Головна його складова – машина, що під тобою. Це дуже важливо, тому що якщо не чувствуєш машину, то все, не вийде. Це продовження мене, це частина мене. Гуркіт моторів. Перші учасники змагань готові до старту. Самое основное, когда видишь радостные лица людей. Особенно последние годы все больше становится детей. И видя эту радость в глазах, видя это все, появляется желание еще больше работать. Еще я очень рад, что в этом году участвует в нашем мотокроссе команда нашего однопартийца Анатолия Кобзаренко. Они приехали сюда, я думаю, почувствуют этот все адреналин, эту энергию. Он в Рамнах помогает развиваться видом спорта. Мы здесь, поэтому у нас одна цель. Мотоциклетний спорт вважається одним із найвидовищніших. Він збирає чи на найбільшу глядацьку аудиторію. Льодовий драйв у Токарях не став винятком. До обіду навколо ставка місця немає. Дуже гарно, тому що відбувся молодь починає заїзди. Да? Ці діти, які там, ну, я так розумію, по возрастному категорії, да, там років 10, 12, 15, іде, навіть ще менше є, які на майбутнє наше, як і майбутнє буде. Да? Це спорт, це розвиток, це немає вулиці, яка там десь негатив вносить. Це якийсь розвиток загалом для нації, для нашої. Драйв, весело і свято для людей. Продовження завдяки генеральному спонсору змагань обласній організації аграрної партії на ставку в Токарях вирували емоції. А вже наступного тижня тут почнуть готуватися до чемпіонату України з мотокросу, що з минулого року проходить на легендарній трасі в Ромнах. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.